Рідний брат погрожував вбити. У Луцьку судять волинянина і вже не вперше. Чоловік раніше сидів у в'язниці за душогубство. Тепер серед потерпілих його брат Владислав. Про свою рідню говорить із болем. Просто п'ють, то рюмки забили. Такі чуда робляться, що адекватній людині просто невозможно проживати там. Те, що брат кинувся на нього з ножем, хлопець сприйняв дуже серйозно. Каже, раніше той уже сидів у в'язниці за вбивство із особливою жорстокістю. Ну, він людину вбив, так що він там і матеру може б'є так само і любить. Ну, то просто не людина, я не знаю, як з цим проживати далі. Він ножом погрожував. Це було дуже реально, це все відбувалося в реалістичному. Це ніяка там не шутка була, що там налякав і все. Злості дуже багато було, я бачив. Крові теж, це всього там. Ну, готовий просто був стерти. Владислав вирішив не відповідати агресією. Має надію, що бодай через суд брат таки схаменеться. Хороша сім'я – ось про що мріє Владислав. Вирватися із алкогольного оточення. Скласти сім'ю. Та, яка розрушилась, щоб не били, щоб нормальна сім'я була адекватна, по-людськи, ну, і за таких, що людина не хоче випити, там, скласти просто сім'ї вже нереально. І тому житті я вже не бачу там в себе вдома. Пробуюсь кудись виїхати, заробити якісь гроші, оцього я прагну, щоб хочу дати десь якусь сім'ю, хоч це чужих. Якби брат знайшов собі роботу чи хоч вдома допомагав мамі, каже Владислав, то вже була б якась надія, що він може змінитися. Чи з городом би там думав, він ж ну, якось там у шмона якесь хазяйство тримати, крулі і все ж ну, там зроблене. Ну, людина просто не хоче того елементарного. На суд брат не з'являється, засідання переносять. Ще є кілька тижнів. Раптом одумається. Хай людина теж якось думає, обсуждає, як то, що я не так зробив, то до цього часу навіть краще я не думаю про себе. Це взагалі, я жду і думаю, попросить чи не попросить, та де там, нема. Олена Лищук для новин на часі.